Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні тема така досить цікава. Розкажу, чому українці розчаровуються у Канаді, що не так, і дам кілька корисних порад від себе. Якщо так чи інакше ви готувались до переїзду і цілком можливо дивились відео відносно адаптації у Канаді, то чули про етапи адаптації. Перший у декілька місяців – це етап ейфорії, коли все подобається, все чудово, нова країна, як все круто, класно, я в Канаді, ура-ура. Потім другий етап наступає – це етап депресії. Починаються перші проблеми на роботі, якісь питання виникають, і які треба повирішувати. І це все просто накопичується. Третій етап – це коли людина приймає ситуацію, вже розуміє, що вона і як буде робити, вирішує всі свої попередні проблеми, і вже тоді плавно переходить цей етап у останній, коли життя налагоджується, коли зарплата виростає, коли вже є свій будинок чи просто хороше житло можна вийняти. І це такий останній етап адаптації, коли вже процес еміграції по факту закінчено. Плюс-мінус сам процес адаптації, він так проходить по цим етапам з деякими моментами. Українців, які приїхали по програмі КОЕД, чи взагалі планують приїхати, немає року чи двох на підготовку, і дуже часто це рішення було прийнято раптово, буквально за місяць-два, все, окей, збираємося і їдемо. І як я бачу, саме через те, що не було хорошої підготовки у українців, які приїжджають по програмі КОЕД, цей етап адаптації у вигляді депресії наступає набагато раніше. В принципі, всі процеси закінчуються раніше. Також дуже важливу роль грає те, як ви налаштуєтесь на переїзд, які цілі для себе поставите. Дуже багато людей дивляться тіктоки, ютуб і так далі. Блогери говорять тільки хороше, не говорять про проблеми, які можуть виникати. Я, в принципі, це хочу змінити і розказати так, як є. Якщо є хороше, то я розказую, якщо є погане, то теж покажу і розкажу, і теж скажу, що з цим робити. І так, я можу просто сказати три причини, які викликають цю депресію раніше. Перша причина, то це буде незнання мови або знання на дуже поганому рівні. Друге, це неправильна картинка і неправильне уявлення про Канаду. І третя причина, це просто відсутність підготовки. Зі статистики на Ютубі 90% глядачів не підписані на мене, то я б хотів вас попросити змінити це. Нажміть на цю кнопочку subscribe. Кожна країна, вона має свої якісь плюси і свої мінуси. І Канада теж не виняток. Якщо хтось там купує собі айфон, знімає дороге житло, знімає це все на камеру, показує вам, то це не факт, що у вас буде так само без потрібної підготовки. А ви спитаєте, для чого я взагалі про це все говорю? А я вам відповім, що є варіант, як згладити цей етап адаптації у вигляді депресії і його взагалі оминути, або просто зробити його максимально м'яким і невідчутним. Я вам дам декілька порад, що треба зробити. Я маю надію, ви прислухаєтесь до того, що я кажу, і у вас все буде добре. Перша порада відноситься до тих, хто ще не приїхав, або вже у Канаді якийсь не дуже короткий час. Почніть планувати все, що відноситься до Канади, від моменту посадки на літак до прибуття і ще на деякий час вперед. Для когось місяць, для когось два. Зробіть симуляції певних проблем і подумайте, як ви їх будете вирішувати. Деякі проблеми або нехороші ситуації, або просто
справи, які треба зробити, вони мають або один варіант вирішення, або декілька. Тому просто продумайте, що ви будете робити, куди підете, в кого запитаєте, підготуйтесь наперед. Також я б хотів сказати, понизьте планку своїх амбіцій на той мінімум, на який ви можете собі дозволити. Амбіції – це хороша справа, вони допомагають вам йти до мети, але не тоді, коли вони завищені. Також, як з'являється якась у вас вільна хвилина, обов'язково вчіть англійський. Англійський, він дає просто свободу, забирає страхи, що буде далі, де спитати, кого запитати. Ой, а я не знаю англійської і так далі. Ви просто відчуєте себе вільним і зможете спокійно вирішувати всі свої справи. Справи просто не будуть накопичуватись і потім створювати вам непотрібні проблеми. І також на кінець я не хочу дуже сильно затягувати, в мене є багато справ, які треба зробити. Я вам скажу так, правильно налаштуйтесь на переїзд до Канади, не завищуйте свої очікування, якщо вони не будуть занадто високі, то і в принципі не буде у чому розчаровуватись. Вчіть мову і все у вас буде добре. Дуже дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.